У Смілі вже сформована громадська рада при виконавчому комітеті міської ради. У неї увійшли представники 11 громадських організацій міста. Є ті, що вже працювали раніше у цьому дорадчому органі, так і ті, що лише знайомляться з цією роботою. Головою громадської ради обрано Євгенію Гладир. На початку засідання вона передала запрошення громадським організаціям від міського голови Сміли долучитися до формування стратегії розвитку міста. Була я сьогодні присутня на комісії по розробці стратегії міста нашого. Мене як голову громадської ради включили в соціальну групу напряму. Я переписалася після засідання в економічну, тому що в мене все-таки економічна освіта, і в мене є досвід роботи частково маркетологом. Ця тема мені близька, я думаю, що мій досвід і знання все-таки знадобляться саме в цій групі. Знову ж таки, по стратегії міста, якщо в когось є якісь напрацювання, побажання, пропозиції, скарги, можливо, все це працюємо в режимі онлайн, ви мені надсилаєте, або навіть усно, я все це оформлюю. Пообіцяла надіслати управління економічного розвитку. Або свої думки, або думки громадської ради. Наразі члени громадської ради обговорили та затвердили регламент своєї роботи. Річний план роботи розподілили членів ради по групах відповідно до напрямків – економічного, житлово-комунального господарства, гуманітарного. Також погодили питання для розгляду на наступне своє засідання, яке відбудеться 17 лютого. Громадська рада у своїй роботі запланувала обговорення з посадовцями нагальних тем життєдіяльності Сміли. Першим може стати діалог із міським головою Сміли Сергієм Ананком. Організація публічного звітування, тобто ми не маємо права вимагати, але ми можемо саме організувати. Мала приватну розмову із міським головою, і він запропонував відзвітуватися про, якщо не помиляюсь, 100 днів на посаді, саме на засіданні громадської ради. Я цю пропозицію прийняла з радістю, і саме тому я його включила. У соціальних мережах міста велись дискусії щодо складу громадської ради. Тож були надані публічні роз'яснення, як саме було сформовано цей дорадчий орган і чому інші члени вже не можуть бути включені до його складу. Коли оголошувалось протягом 2 місяців подавати документи, всі громадські організації могли зайти. Для цього ж і робилось перший раз, наприклад, рейтингове голосування, коли подало замість 30 організацій 40. Відбулося рейтингове голосування, всі війшли, їм довірили. А всі... Далі, представники інших громадських організацій, допустимо, ти є, Олена зараз, вона представляє інші громадські організації. Вони приходять свої пропозиції, обговорюють для громадської ради, для того, щоб громадська рада мала почути пропозиції всіх громадських організацій міста. Але рішення, які будуть прийматися тільки членами громадської ради. Тобто входження нового представника інституту громадянського суспільства іншого, воно не прописано, не передбачено законодавство. Щоб жителі міста могли заздалегідь знати, які питання будуть розглядатися на засіданнях громадської ради, порядок денний буде публікуватися на офіційному сайті міської ради. Не менше, ніж за 3 робочі дні до проведення засідання. Нагадаємо, наступне зібрання відбудеться 17 лютого.